Мені не подобається, з великим задоволенням запрошуємо кожного із вас на перегляд турнірної таблиці. Розписали мирову нічию 0-0. Жорнів бачу Олександра Дудаша. Хороша нагода була забити в Олега Бабія, правда, не щастить закидання вперед. Моночков на Володимира Габру вибігає, але не. Взяв на себе ініціативу, Дицький у швидкості останнім. Не поступається Моночков. Вроді на лівий фланг, можливість Габра. Доволі розгромний Мелекс і покращує своє турнірне становище. Перший тайм. Ще одна спроба Трубич. Бабій. Олег змістився всередину. Пробив можливість і це гол 1-0. Коваль дезорієнтував Жаркова і м'яч опиняється за спиною Стрежа. Змістився всередину. Дицький відбирає кругло у суперника одразу. Капітан розвертається. Моночков! Помилка Трубич. Вихід навіть ще вдасться забити Юрію у цьому епізоді. Пробиває по центру, однак Жарков не пощастив. Терлецький. Праворуч Моночков. Пробиває Терлецький. Власне, здогадуємось, що зараз будуть робити футболісти на пенал. Бабій, удар у ближній кут. Немає взяття воріт. Наближаємось до тайм-аутів. Бабій над поперечкою. Правда, все ця атака команди у червоних футболках. Бабій, його удар. Знаходить продовження через лівий фланг і можливість прострілити. Моночков, удар середньої дистанції, не забиває Адвантіс, хоча дуже близькими були хлопці до успіху. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Тут помилка в простій ситуації, контрнаступ, Квасній. Взяв на себе ініціативу, Квасній, на Юрія Моночкова, той б'є, а ближній кут отак не забиває Володимир Га. Уже через усилля Максима Коваля, момент іще в Олега Вільгаш. Зараз буде передача на Олега Бабія. Трубич б'є, удальній кут воріт, отак вовкодавне. Дізнаємось, наскільки це допоможе йому у червоному футболу. Трубич ледь не помилився. Коваль не відбирає м'яч. Зараз знову ж таки Трубич. Удар повз ворота. Свисток арбітра – це повно уважно. Бабій пробиває, влучає у каркас. Трубич на добиванні. Пограє Бабій. Знову ж таки Дицький. Бабій постелився у підкаті. Дицький б'є, однак не забиває. Є можливість пасу на правий фланг. Дицький. Рошак, простріл, гол, 1-1, Олег Вільгаш забиває після передачі Мор'яна Рошака. Джуд Белінгем сьогодні не на народовому. Джуд Белінгем. Попереду Авенга, Scout Gaming Group, не пропустіть, будьте разом із нами.